В Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 відкрили два майданчики для міні-футболу. На майданчику, думаю, нам буде дуже добре грати, тому що його недавно побудували, він новий і якісний. Розміри майданчиків – 42 на 22 метри. Молодші футболісти грають саме на таких полях. Ми будемо грати з всіма командами, знайомими і незнайомими, може бути і так. І ми виграємо, ми в цьому впевнені. Будівництво цих футбольних майданчиків розпочали торік влітку. Гроші, а це 4 мільйони 900 тисяч гривень, виділили з міського бюджету Хмельницького. У першій спортивній школі займається понад 1000 дітей, більше 400 у секціях футболу. У нас така нагальна потреба виникла вже, тому що більше 400 наших юних хмельничан займаються на базі ДСШ-1. І особливо наймолодші групи, вони потребують якісного, сучасного такого спортивного обладнання. Тобто таких майданчиків, які дозволяють практично весь круглий рік займатися на свіжому повітрі і вдосконалювати свою майстерність. Тренер одеського чорноморця Владислав Зубков, який приїхав у Хмельницький проводити навчальний семінар для тренерів футболу, вважає, майданчики з штучним покриттям мають бути на кожній дитячій спортивній базі. То, що я бачу тут, мене радує. Те, що я бачу тут, мене радує. Прекрасне велике поле і чудові майданчики для міні-футболу. Одразу після відкриття новий газон почали випробовувати дитячі футбольні команди міста. За моєю спиною відбувається перший матч поміж Хмельницькою ДЮСШ-1 та футбольним клубом «Новатор» вікгравців 2008 рік народження. І першими гол забивають господарі поля. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».